звати Марія, мені 17 років. Зараз я знаходжусь на підготовчих мовних курсах в місті Чеськ-Будівіця. Чому я обрала саме Чехію? Тому що в Чехії можна здобути якісну європейську освіту чеською мовою безкоштовно для іноземних студентів. Перше враження про школу було дуже приємне, тому що вчителі намагалися зрозуміти нашу ситуацію та підтримували нас, давали поради, як вивчити швидше мову, наприклад, дивитися свої улюблені фільми в чеській мові та напередодні розмовляти зі своїми однокласниками на цій мові. В новому місті мені дуже комфортно, тому що місто тихе та привітне, має гарну архітектуру. Олі, ми маємо час на підготовку до навчання та на прогулянки містом. Наприклад, ми з подружкою любимо ходити до парку або просто гуляти містом. Я вступ розглядаю Карлову університет та університет Масаріка в Берно. Зі спеціальністю ще не вирішила, але мені допомагає зробити правильний вибір Тамара Мараховська та сподіваюся, що все в мене буде гаразд. Майбутнім студентам хочу побажати не боятися вийти зі своєї зони комфорту, тому що в новому місті вас будуть чекати цікаві пригоди та нові знайомства. Тому хочу вам побажати бути сміливішими та йти до своєї мрії.